безпеку, як безпека в цьому році буде забезпечена в Кирилівці, безпека курортників. Буквально от перед виїздом сюди була зустріч з представником Національної поліції міста Мелітополь. На літній сезон приданих сил планується Національної поліції 88 чоловік, плюс Національна гвардія десь порядка 70 чоловік. В тому році було трошки менше, десь до 60 співробітників поліції і чоловік 60-70 Нацгвардії. Я вважаю, що з поставленою задачею справились повністю, зменшилась кількість крадіжок і громадський порядок теж був на нужному рівні. І в умовах коронавірусу як будуть працювати медичні працівники?